парку культури та відпочинку «Сад Бернацького» повним ходом йде процес озеленення. Щодня робочі фірми-підрядника висаджують сотні рослин. На початку листопада висаджували троянди, працювали навіть у вихідні. В один з робочих днів робітники замість трояндових кущів виявили на клумбах порожні лунки. По набережній, від входу в парк і до пішохідного мостика через Вторую Беленьку, ми на прошлой неділі посадили 400 роз. В суботу, воскресенье ми теж працювали. И в субботу, и в воскресенье я ходила, пересчитывала розы. В понедельник у нас был выходной, так как был ливень. Во вторник я пришла на работу, пересчитывала розы и не досчиталась 106 штук. Серед вкрадених рослин – троянди англійської селекції «Бенджамін» і «Херітейдж». Вони відрізняються довгим цвітінням і особливою формою квітки. Дорослий кущ досягає 1,5 метра в діаметрі. Ринкова ціна одного куща таких сортів становить не менше 70 гривень. Також за все время стройки здесь налажена система автоматичного водополива. Є форсунки, які вилазять із ґрунта і поливають радіусно вокруг себе територію. І от цих форсунок, ну, до них потрібно докопатися, їх потрібно вирвати. Я не знаю, в яких цілях це можна применять, тому що воно працює тільки в системі. Сама форсунка, вона абсолютно безполезна, но даже эти форсунки выкапывают, умудряются. Их 15 штук пропало за всю историю создания парка. Вот. Два клапана электромагнитных, буёк кому-то понадобился. Сторожа, к сожалению, не могут делать обходы чисто физически, потому что у них есть территория, где находится склад, и они больше там нужны. Працівники саду викликали поліцію. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Вже зараз парку не вистачає господарської руки. Навколо урн валяється сміття. Прямо через ландшафтні композиції газони безпардонні відвідувачі протоптали доріжки. Їм так ближче. Те, що робиться з турботою, любов'ю, без докорів сумління псується і знищується. На даний момент, поки ведуться роботи нашої строїтельної компанії, от все те, що ущерб якийсь приносить посетителі парку, ми це все встановлюємо за свій счет. Що ми це ще нікому не передали, це ще наше владіння. Тому все от це от ми возобновляємо. Но да, но как только закончим объект, как только сдадим его в эксплуатацию, и парк примет на баланс город, и он должен будет ухаживать за всем этим, и это все ляжет на баланс города. Міський голова Олександр Гончаренко каже, що тут два аспекти проблеми. Це вандали, яких у Краматорську, на жаль, більш ніж достатньо. І другий, місту багато років не вистачало хазяйського підходу до всього, що робиться. Завдяки ідеї наполегливості народного депутата Максима Єфімова та фінансуванню з обласного екологічного фонду в місті з'явилось чудове, красиве і сучасне місце дозвілля. Тепер завдання місцевої влади – забезпечити якісний догляд. Сад Бернацького – один з міських об'єктів, де згодом має бути встановлено відеоспостереження, підкреслив Олександр Гончаренко. Незважаючи на інцидент, роботи з озеленення парку тривають. До кінця листопада мають бути висаджені всі 16 тисяч рослин.